На Пирятинщині тривають масові пожежі, через які вигорає все живе на болотах і луках. Скільки гектарів уже згоріло і які рослини з червоної книги знищено – дивіться у сюжеті. Настанням весняного тепла розпочалися масові підпали сухої рослинності в межах водно-болотних угідь Пирятинщини. За останні два тижні на території Національного природного парку Пирятинський було зафіксовано 6 пожеж. Найчастіше причиною пожеж є необережне поводження з вогнем. Пожежами завдано шкоди болотним та лучним екосистемам на площі всього 162 гектара зараз зафіксовано. В основному це в околицях сіл Лиляки, Калиновий міст, Дейманівки, Харківці та міста Пирятин. Позаду мене ви бачите вигорівша рослинність на водноболотних угіддях на площі 88 гектарів. Порахували по таксах і завдана шкода сягає 240 тисяч гривень. Існує декілька причин пожеж, серед яких можна виділити основні. Спалювання сухих решток на територію домоволодінь, коли вогонь вітром перекидається, розповсюджується на очерета. Це випалювання сухої трави на луках, ну і необережне поводження з вогнем. Виявити порушника дуже складно, бо факт необхідно зафіксувати на місці злочину, або щоб були свідки. Водно-болотні угіддя Пирятинщини займають майже 40% природного заповідного фонду. Пожежі завдають шкоди усьому живому. Погано, що мало людей цікавляться саме цією проблемою і звертають увагу на те, як із палаючих масивів втікають тварини, вилітають птахи. Це такий жахливий крик і відчай. Багато хто вважає, що попіл, який залишається після згорання трави, є добривом для ґрунту. Але це помилкова думка. Якщо хтось вважає, що попіл, який виділяється при цьому, приносить користь нашому ґрунту як удобрення, то як добриво, це теж помилка. Тому що накопичуючись раптовою великою кількістю таких поживних речовин, все це потрапляє під каплі дощу і змивається все в річку. Річки від цього цвітуть і гине, знову ж таки, флора і фауна наших екосистем. Працівники Пирятинського природного парку закликають дотримуватись правил поводження з вогнем та не підпалювати очерет. Ми закликаємо, як природоохоронна установа, не допускати підпалів, навмисних підпалів природних екосистем.